ранку, студія. Доброго ранку, наші любі глядачі. Всім доброго ранку. Вас вітає, як завжди, шеф Тандем. Сьогодні готуємо сирники солоні з зеленью, з беконом, можна з шкваркою. Так що у нас не просто шкварки, у нас кранч буде з беконом. Ну, да. Давай, Роман зараз буде робити саме основне, що то може бути у цій страві, то віджимати сир. Роман, поклади бекон і віджимай сир. Один раз я готувала сирники. І Роман мені тако пише, скинь то, що ти там готовиш. Мені так було стидно, тому що мені реально не було що скидати. То було таке, знаєте, месиво на сковородці із кисломолочного сиру, один сплошний сирник, бо вони тупо всі розпеклися. Сало, бекон, шкварки, коли ви жарите, ви їх кладете на холодну сковорідку і поступово витоплюється жир з його, це правильно. Так як в нас дуже м'ясистий бекон, то ми чуть додамо олії. Поки Роман робить цей важливий процес, я займуся не менш важливим – це кисломолочним сиром. Насправді, з домашнього творогу сирники якісні приготувати набагато важче. Чому? Тому що там більше сировинки, правильно? Не. І її варто віджимати. Я не буду псувати свій манікюр, попрошу це зробити Романа. Да, навіть дивіться, в заводському творозі, зараз ви побачите, скільки там сироватки. Він нам може здаватися, що він сухий, але да, до речі, все-таки ми зараз звідти трошки вичимемо. Бачите, дивіться. При термічній обробці, коли ви сир кладете на сковорідку, виділяється сироватки, і вони просто пливуть. Ми його віджали, він став такий зернистий, вже більш сухий. Давайте приправимо наші сирнички. Так, вони у нас солоні. Жовтий сиркову таку масу, а основу для наших сирників. Да, одне яєчко. А я доки пожарю бекон. Давай сіль. Хочу розповісти, що в сирники можна додати будь-що. Класичний варіант – це просто солодкі сирники. Да? Та їх так само можна зробити з маком, як ми на… Та з чим хочеш, з зеленю. Ось ми сьогодні будемо робити із багато зелені туди покладемо. Сіль. Ми наслідуємо ідею солоного сирника. Солодкий сирник можна додати ще тархун, естрагон. Так, яєчко, кисломолочний сир, багато зелені, можна перчик. Я додам перчика трошки. Люблю його у ступці подрібнити, щоб він такий був класний, да? Фракція така класна. Десь більший, десь менший. Зовсім по-іншому тоді розкривається сам смак перчика. Ми радимо вам готувати саме на рисовому борошні. В йому менше клейковини. Менше глютену, ніж в звичайному борошні. Да, і до речі, якщо ви зараз ми будемо додавати манку, якщо ви не додасте манки, наприклад, всього на цю порцію десь 8-10 грам, а заміните її на сухий інгредієнт, тобто борошно рисове, у вас вийдуть безглютенові сирники. Я тут відміряла, у мене вже 40 грам борошна рисового. І зараз це все потрібно замішати і придати гарну форму. Можна взяти рукавички. Боже, коли це настане той час? А ти посолила чи? Я, так. Що я тебе вже буду вчити чомусь? Нічого. А ти цукор кидала? Кидала. Чесно? Ні. Я забула. Друзі, насамперед для смаку, якщо навіть ви готуєте солону страву, туди потрібно додавати теж цукор. Завжди цукор, тому що цукор і сіль це самі перші підсилювачі смаку. Ми бекончик вижарюємо повністю, щоб він нас був хрусткий, щоб нашим сирникам прибавити таку текстуру, знаєте. Я зараз його обжарю повністю, він висохне в мене, я його подрібню ножом, і у нас буде такий кранч. Ми будемо посипати наші сирники. Оця ваша заготовка напівфабрикату трималася ось так. Разом. Там було що ліпить, скажи зразу, знаєш, не розсипалось просто. Ми зараз будемо придавати форму нашим сирникам. Ти любиш ліпити сирники? Я не люблю не ліпити сирники, не вареники, не пельмені, нічого. Ти що, серйозно? Так, да, взагалі. Я думала, якщо чесно, що ти бог вареників. Для того, щоб ваші сирники були всі одного розміру, Роман завжди працює без ваги, все на око, ми з ним за це б'ємося. А я все мене на вагу. Мене набити просто, де я вже. Все на вагу. Для формування сирника потрібен обов'язково ніж і трішечки борошна на присипку. Формуємо таку кулечку. Так, наш бекончик, дивіться, вже просто і робимо ось такий спосіб.
соусу. Коли я ось такими постукуваннями приплюсную свій сирник, з цього боку він гарно дуже формується край. Так, наш бекон готовий. Сирники практично теж. Я заберу, щоб воно тобі не заводило. Бачите, як прикольно? Взагалі не розвалюється. Насправді, це сирники відносяться до стародавньої української кухні, яка колись навіть була забута, потім знов ця страва повернулася. І смажити її стали тільки зараз. Сирники колись були дуже смачними, бо їх пекли в печі. Уявляєте собі? Запікали прям. А чого колись? Її зараз запікають. Ну це понятно, ну коли так, же? Так, наш бекон готовий, я його викину на серветочку, щоб стік лишній жир. Дуже смачно. Просто бомба. Так що... Основний я впевнений, наш... що сьогодні після нашого кулінарного такого шоу всі навчаться готувати сирники, і ви будете снідати сирниками кожен ранок. Так як ми от з Романом. Отакими, подивіться, це ж краса. Ну що, ти не їсти, правильно? Смажимо сирники. Зараз не кормимо всі. Так гарно, дивись, які високі-високі. Так, наш бекончик ми зараз подрібнимо. У нас хрустки і вижарився дуже класно. Боже, як то красиво. Солоний творог дуже пахне класно. Кожен сирник тримає свою ідеальну форму. Зовсім виключаю, вона зараз під самою температурою сковорідки. Вони дійдуть, припітаються всередині, гарненько прожаряться. Я тобі скажу, я обожнюю сніданки, тому що саме зі сніданку починається твій день. Це зелене масло ми робили з крапиви. Так, і мені не вистачає... Кранча. Точно. Ти що? Забула саме головне. У нас вийшли дуже красиві сирнички. Хрумкі, зверху з коріночки, хоч тут. Чуєте? А? Ми молодці, да? А ти що? Їжте те, що їмо ми. Та, ну що?